Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. У ефірі програма «Духовне джерело», яка підготовлена для вас священнослужителями Мукачево-Ужгородської православної єпархії. Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоієрей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря, архімандрит Тихон Лютянський. Отче Тихоне, вітаємо вас. Доброго вечора. Сьогоднішня тема нашої із вами розмови, дорогі браті і сестри, буде Біблія. Біблія – це вічна книга, про яку можна говорити, ну, можна сказати, без перестанку. Одні із попередніх наших передач вже були посвячені цій темі, ми її просто продовжимо. Це крилаті вислови із біблійного тексту. Коли ми з вами, християни, читаємо Святе Письмо, неважливо, чи старого заповіту, чи нового, там ми знаходимо багато різних історичних подій, описується. Знаходимо там описи про буденне життя людей того часу. Знаходимо розповіді про якісь божественні чудеса, чи в Старому Заповіті, чи в Новому, наприклад, перехід євреїв через Чорне море, розрушення стін єрихонських, про великий всемирний потоп, або якщо дивитися книгу Нового Заповіту, Євангелія, то там надзвичайно також багато різних чудесних подій описується, які Господь творив для людей. Це і зцілення тяжкохворих людей, і примноження хлібів, і перетворення звичайної води у найсмачніше вино у Кані Галілейській. Ну і, звичайно, це є саме велике чудо, яке було здійснено Спасителем – це воскресіння Його із мертвих. Слухаючи чи читаючи про ці дивні Божі чудеса, у багатьох людей підкрадається така сумнівна думка – а чи справді все це так і було? Дьявол посіює у наші думки різні помисли маловір'я. І людина деколи навіть не хоче цього, буває, задумується, сумнівається у чомусь, чи в чудесах Божих, чи у проявах божественної милості, божественної ласки, чи у мощах святих угодників Божих. Дуже часто ми з вами проявляємо це маловір'я. І таку людину, яка сумнівається у чомусь, називають Фомою невіруючим. Ми у євангельській оповіді знаходимо у євангеліста Іоанна розповідь про те, коли Господь воскрес із мертвих, явився своїм учням, і під час першого свого явління серед учнів апостолів не було Фоми. І коли вже через тиждень, як ми з вами святкуємо Фомину неділю, рівно через тиждень після Пасхи, Господь знову явився своїм учням, серед них уже був і той апостол Фома, який казав, що я доти не повірю, доки своїми руками не притронуся до ран Спасителя. І ось Господь являється йому і кличе його, щоб він дійсно, осязаючи його рани, увірував у воскресіння Христове. Фома невіруючий – це такий вислів, який часто використовується у нашій із вами розмовній мові. Це Фома невіруючий – це людина, яку важко примусити повірити у комусь або повірити у щось. Отець Тихон, як бути християнину, коли у нього дійсно виникають сумніви по поводу чудес Божих, коли проявляється маловір'я, що робити в такому випадку? Ну, доброго вечора ще раз, шановні телеглядачі. Насправді, маловір'я, його нам обов'язково треба трошечки розширити і відірвати тільки від поняття чудес, тому що саме наше невір'я в те, що є чудеса, чи там святі мощі, чи така безпосередня участь Божа в нашому житті. Ось коли ми не віримо, бо ми того не бачимо, ми того не відчуваємо, це один із елементів нашого з вами масштабного невір'я. Насправді, оці сумніви зароджуються через те, що людині просто не цікавий Бог, не цікаві ці відносини з Богом. Людина на це зовсім не уділяє ніякої уваги і свого особистого часу на це, на жаль, не виділяє. І цей процес такого зневірення, він дуже масштабний в нашому житті. Він починається тоді, коли нам просто стає Бог нецікавим. Коли Бог для нас є тільки тою істотою, яка може вирішити наші якісь житейські проблеми. Коли дійсно ми попадаємо в якісь тупикові житейські ситуації, і ми не маємо в кого просити помочі, і ми звертаємося до Бога. Але Бог, він не просто такий рятівник в якихось важких житейських наших з вами проблемах.
Він являється нам рідним отцем. І як рідний батько, він хоче, щоб його діти його любили і якось звертали на нього увагу. І саме це є основним коренем проблеми невір'я, ну, всіх людей, не тільки православних християн, а й решти людей. Ця проблема невір'я такого, вона зараз дуже розповсюджена в нашому сучасному суспільстві, у всіх християнських конфесіях. Навіть сучасні мусульмани, які вважаються дуже такими радикальними, ревностними служителями, ну, свого релігійного культу, в сучасній Європі чи взяти цивілізовані країни інші, такі більш розвиті, вони також втрачають це гостру необхідність в такому релігійному, в релігійному житті. І це якраз перша проблема невір'я. А вже на базі такого, такої незацікавленості Богом у людини виникають і сумніви. Сумніви, які потім людина починає озвучувати. Так зародилася така, ну, неєрість, такий світогляд атеїзму колись давно, через те, що люди подумали, що вони дуже вчені. Наука війшла в широкий життєвий загал і вона стала чимось таким не просто далеким, яким займаються якісь дивакуваті люди. Наука і научні досягнення, вони війшли в побут, і люди подумали, що вони вже, ну, знають, що таке життя, і научну теорію вони противопоставили Богу. І наслідки цього розвитку людства, ці наслідки цивілізації сучасної, якраз в цьому і сказуються. Нецікавий людині Бог. Коли людина починає Богом цікавитися, коли вона більше часу уділяє тому, що ми називаємо релігійне життя, тоді, звичайно, такі сумніви вони будуть відпадати самі по собі. Це все проблема саме незнання, хто такий Бог, і незацікавленості в цьому. Людини багато інших проблем, багато якихось життєвих устремлінь. Людина про щось мріє, чогось в житті добивається, кудись стремиться. І це безразлічие по відношенню до Бога, з ним треба боротися в першу чергу. Саме воно є таким коренем нашого маловір'я чи повного такого зневірення. І щоб цю проблему якось преодоліти, людині обов'язково треба навчитися зацікавлюватися тим, хто такий Бог, яку роль він відіграє в моєму житті, як історично розвивалися відносини між Богом і людиною. І все-все, що пов'язано з тою, ну, наукою, яка нам розказує про Бога, тобто наше з вами релігійне життя, тому треба уділяти трошечки більше уваги і часу. Тоді ця проблема сама по собі, вона відійде на задній план. І, напевно, слід згадати ще і учнів Ісуса Христа, святих апостолів, які також зверталися до Господа і казали, що умнож у нас віру, так? Отже, і якщо виникають такі у людини сумніви якісь, треба звернутися в першу чергу до Господа, так, і попросити в нього допомоги, утвердитися у вірі, щоб дійсно, тому що без Божої допомоги людина не зможе побороти ніякі оці всі негативні, так, впливи, які йдуть і від диявола, і від сучасного світу, від тої розбещеності, яка є зараз у суспільстві. Отже, якщо ви замічаєте за собою прояви такого маловір'я, сумнівів якихось, в першу чергу, звичайно, вже звертаємося до Господа з молитвою, просимо у нього допомоги, щоб він укріпив нас, піддержав нас на цьому шляху християнського духовного возростання. Нагадуємо вам, дорогі браті і сестри, що наша передача «Духовне джерело» має зворотній зв'язок. Періодично на своїх екранах ви будете бачити номери нашої електронної пошти, на яку можете надсилати свої побажання, пропозиції, запитання, а також номер, на який ви можете відсилати свої запитання, смс-повідомлення, які обов'язково в одній із послідуючих передач будуть враховані і дані відповіді на ваші запитання, які цікавлять вас. Ми з отцом Тихоном говоримо про біблійні вислови, які в нашому сучасному житті настільки злилися із нашою розмовною мовою, із нашим побутом, що деколи ми навіть і не відчуваємо, не помічаємо, що використовуємо їх у своєму буденному земному житті. Зараз ми трошки перенесемося із Нового Заповіту до Заповіту Старого, до книги «Вихід». Це та книга біблійна, друга книга Святої Біблії, яка розповідає про
те, як вибраний народ уже виходив із єгипетського полону, із рабства цього, і подорожував по пустелі на протязі 40 років. Перед тим, як вийти із Єгипту, Богові прийшлося сотворити також чудеса. Чудеса, які називаються карами єгипетськими. Тому що фараон, правитель Єгипту, не захотів відпускати народ єврейський, який був для нього удобним, тому що виконував усю роботу, можна сказати, вони були рабами. І втратити таку даремну наємну силу він не хотів. І ми знаємо ніякі умови, умовляння пророка Моїсея і Аарона, його брата, вони не допомагали. І тоді, щоб єврейський народ дійсно був відпущений фараоном, Богові прийшлося наказати, так грубо кажучи, єгиптянин різними карами, яких було 10. Ми не будемо зараз перераховувати їх. Знаємо, що саме страшніше це було смерть єгипетських первенців. У кожній родині була втрата дитини. І, як кажуть, коли вже ця чаша Божого гніва переповнилося, тоді євреї і вийшли із єгипетського полону. Єврейський народ називається вибраним народом, тому що Бог руководив його, керував його земним життям і, звичайно, вже життям духовним. Отець Тихон, чому саме єврейський народ був вибраний Богом? Адже існувало багато народів на той час, не лише євреї. Чи можна сказати, що Бог тоді справедливо поступив? Ось одних вибрав, інших не вибрав. І хто зараз є вибраним цим народом? Чи євреї залишилися ним, чи ні? Так, дуже важливо розуміти, головний аспект ізбраності єврейського народу – це те, що вони всі родом пішли від Авраама. Він є батьком єврейського народу. І дуже важливий фактор, що Авраам був першою людиною, насправді віруючою, після того відступлення, коли Каїн бив Авеля, коли розпространився гріх по всій землі. І те спілкування з Богом, яке мали нащадки Адама і Єви, воно почало зникати. Воно стало нецікавим. І якось віра і те розуміння Бога, яке було ще на самому початку, коли люди вже наповнювали нашу землю, воно постепенно зникало. І тут з'явилася людина, до якої звернувся Бог. Авраам, він був одним із тих людей, які вже не пам'ятали так кріпко, як це, як їхні батьки Адам і Єва, віру. І саме Божий голос, звернення Бога, на яке він відреагував, він Богу повірив, він покинув свою домівку. Він не просто визнав, що є Бог. Ось є така божественна сила, Бог зі мною спілкується, я його поважаю, там приношу йому якісь жертви, як то колись робили давні люди. А він взяв і зробив дуже важливий крок, він все покинув. І оцей акт віри, який дієво був підчеркнутий всім його життям, коли він навіть міг принести свого сина в жертву, він вже це хотів зробити, якраз цей момент віри в Бога, він є основним. Чому єврейський народ став вибраним? Тому що в нього був цей генетичний код віри, який передався від Авраама, і вони змогли вмістити віру в єдиного Бога. Оце вміння вірити в Бога правильно, хоча це не була повноцінна віра, вже повністю, як розуміти Бога, відкрив Христос, коли прийшов на нашу грішну землю. Але тим не менше, з усіх народів, саме завдяки батьку своєму, єврейському батьку єврейського народу, саме Авраам, вони змогли вмістити це поняття віри в єдиного Бога. І тому про це важливо не забувати, бо в наші часи саме віра определяє людину в число ізбраності людей. Новий Ізраїль – це люди, які правильно вірять в Бога. І саме вони являються наслідниками тої богоізбранності, яку Бог возложив на древній ізраїльський народ. Справедливо чи несправедливо, ми завжди, треба розуміти, розсуждаємо, дивлячись на самих себе. Людина об'ємно мислити так, як бачить буття Бог, який не відділяє ні історії. У Бога все буття людства як одна єдина цільна картина. І тому, як поступити справедливо, може вирішити тільки він. У кожного із нас дуже суб'єктивне судження. Часто приводять такий приклад, що така стороння людина, коли побачить, як лікар розпоряджається
процедурами лікування хворих, він може сказати, що це несправедливо. Комусь відрізують ногу чи руку, когось відправляють в санаторій. І саме із-за того, що людині потрібно, так лікарі поступають. Але людина, яка не розуміє в медицині нічого, дивиться просто зі сторони, їй може здатися, що лікар поступає несправедливо. І тому необ'єктивне бачення картини, тобто того, що нас оточує, воно завжди нам вимальовує якусь нібито несправедливість. Треба нам завжди розуміти, що якби ми могли бачити життя так, як його бачить Бог, то ми б зовсім по-другому дивилися на те, що в житті ми дуже часто вважаємо несправедливим. Треба свою таку обмеженість в плані світогляду обов'язково осознавати. Тоді питання справедливості, воно буде в нас зовсім по-другому відчуватися. Будучи справедливим, дійсно робить те, що буде корисно для людей. Ми цього, може, зараз не розуміємо ще, але потім, коли вже буде переход у життя інше, там людина буде по-другому все бачити, по-другому все розмірковувати. І тому, раз Бог вибрав цей народ, значить, на той час дійсно він серед тих існуючих народів був, ну, як кажуть, самим таким більш сприятливим для того, щоб воплотити весь Божий задум у творінні людського Всесвіту. У цього вибраного народу було багато різних пророків. Ми знаємо, читаючи Старий Заповіт, є великі пророки, такі як Ісая, Єремія, Єзекіїль, Даніїл. Є 12 малих пророків, які залишили свої писання для людей в назідання, в навчання істинній вірі. І, як казав отець Тихон, зараз вибраним народом є ті християни, які слідують за Христом, тобто які живуть згідно заповідей Божих, згідно тих церковних правил, які встановлені. І є такий вислів у Біблії, де говориться, що немає пророка у своїй країні. Якщо дійсно брати старозавітні книги, ми бачимо, що майже всі пророки, навіть для вибраного єврейського народу, не завжди мали успіх серед своїх одноплемінників. Вони також часто ставали, можна сказати так, мучениками, тому що їх бувало презирали, їх гонили, деколи навіть і вбивали. І ось цей вислів «немає пророка у своїй країні», він знаходиться вже і в Новому Заповіті, де Христос, теж ми бачимо, можна назвати його так, він був пророком для людей, він приносив проповідь про Царство Небесне, про спасіння, і ми бачимо, що дійсно він також не був прийнятий. Навіть у своїй рідній місцевості, звідки він був родом, із Назарета, і там його не завжди мешканці приймали. І саме ці слова, що немає пророка у своєму отечестві, і були зверненнями Христа до своїх соплеменників із Назарета. Ну, переводячи ці біблійні вислови більш так до сьогодення, до тих проблем, які виникають у нас із вами, у християн, задаємося таким запитанням. Отець Тихон, ось пророки – це ті люди, які повинні б нести Боже Слово серед людей. Ну, можна сказати, священнослужителі сучасні, ось так. Але є багато різних проповідників, які проповідують, ну, як ми називаємо зараз, неправильне вчення, різні єретичне вчення, утворюючи так звані, ну, різні течії християнські, ну, по-простішому кажучи, секти. Ось чому люди слухають цих заїжджих пророків? Адже в нас багато є і священнослужителів, і книг, святих Божих, які наставляють людину на істинний справжній путь, але все рівно людина йде за цими, ну, лжепророками, якщо так сказати. Чому так трапляється в житті? Ну, люди дуже люблять, коли на них звертають увагу, їм виказують якусь повагу. І певний такий пієтет відношення до людей – це якраз той ключ, яким улавлюють сучасних християн, ну, так звані нові пророки. Тому що насправді всі новостворені такі християнські течії, які ми загалом саме маленькі називаємо сектами, вони займаються чим? Тим, що вони намагаються переманити людей, ну, до своєї організації. І це їхня головна ціль. Для цього вони маніпулюють священним писанням, якого, на жаль, ніхто не знає. Ну, в сучасній християнському середовищі ніхто особо не вивчає Новий Завіт, ніхто не вникає, чим являється правильне християнське вчення. Тому приходять люди, які
певним способом починають маніпулювати і саме страшне затягувати свої такі структури для того, щоб там було більше людей. Може їм це вигідно, може їм і немає великої вигоди фінансової, але просто вони мають якісь такі сектори людей, які живуть отою такою заблудшою ідеєю. І саме така обходительність зі сторони цих нових проповідників, вона людей завлікає. Якщо вони прийдуть, наприклад, в канонічну церкву, яка вже має 2000 років, і де стараються говорити правду, а не просто заманювати людей для того, щоб був більший приход в тій чи іншій церкві, то це, звичайно, слухати не дуже лесно і не дуже приємно. Тому люди просто вибирають більш таке удобне спілкування. І саме та проблема, з якою ми сьогодні починали говорити, люди мало цікавляться тим, хто є Бог, а такі відносини між людьми, вони для них стають еталоном релігійного життя. Часто люди розказують, ті, хто увлікається такими новими християнськими течіями, що там ніхто ні з ким ніколи не устроює ніякі скандали, ссори, всі люди дуже добрі, люди такі учтиві, вони так добре поводяться один з одним, ніхто не вживає якихось нецензурних слів. І ця така видима ідилія, вона людей дуже привлікає. Але правда Божа насправді заключається не в тому, щоб создати штучно, наіграно якесь таке ідеальне зібрання людей. Людина має сама себе змінити, і всі ті злі начинання, які живуть в нашому серці, і та злоба, і та неприязнь до людей, і той гнів, і обіда, і заздрість, які в людині живуть, їх треба не просто приховати личиною ввічливості і доброзичливості, їх треба вирвати з свого серця. І саме цьому вчить наша церква канонічна. А нові течії, вони просто пропонують одіти таку маску благочестя, і ми всі такі хороші, один одного любимо, всі друг другу посміхаємось. І саме це лицемірне зібрання, воно, на жаль, завлікає людей, які не хочуть вникати глибше і не хочуть міняти своєї гріховної суті. І тому вони мають успіх у багатьох людей. Набагато легше одіти на себе личину, набагато важче змінити своє гріховне єство. І люди вибирають той шлях, який легший. Легше показати себе хорошим, і тому, на жаль, вони мають такий успіх. Може, він і не дуже шалений, не так багато людей увлікаються цими движеннями, але, на жаль, таке явище існує сьогодні. Отже, потакання людським пристрастям, так, вони є основною причиною, чому саме люди, як кажуть, покидають церкву і переходять у ці лжецеркви. І, звичайно, вже того маловір'я, як ви казали, що людина не пізнає Бога, і тому легко, можна сказати так, відрікається від Нього. З отцем Тихоном сьогодні, дорогі телеглядачі, ми подорожуємо сторінками Святої Книги Біблії, яка є самою поширеною із усіх виданих коли-небудь на землі періодичних видань. Багатьма мовами вона перекладена, неймовірно великими тиражами вона напечатана для того, щоб людина кожна могла її придбати і, читаючи цю книгу, не просто цікавитися якимись історичними подіями, а дійсно шукати того, що буде корисно для спасіння наших із вами душ. Ми говорили за тих пророків, яких не приймають у своєму отечестві, за тих лжепророків, за якими люди часто слідують, оступаючися. А зараз трошки перенесемося до одного із старозавітніх пророків, якого іменують і царем, і псалмопєвцем. Ви, напевно, вже здогадалися, це є святий пророк Давид, який у своїй псалтирі, в одному із псалмів, зокрема в 101-му, написав такі слова, які також стали крилатим висловом. І ці слова звучать так: «Посипати голову попелом». Якщо брати так реально, зараз цього ніхто не робить. У переносному значенні посипати голову попелом – це виявляти своє горе, виявляти своє страждання. Про цей вислів ми знаходимо також деякі пояснення у книзі святого праведного Іова Багатостраждального, який переніс багато різних скорбот, але не відрікся від імені Божого, не похулив Господа. І за це був потім
нагороджений Господом набагато більшими дарами, ніж він мав до цього моменту випробування. Отже, якщо говорити реально, посипати голову попелом у часи пророка Давида – це був вияв покаяння. Ми знаємо, що сам пророк Давид тяжко согрішив, здійснивши гріх і перелюбства, і убивства. І коли він осознав, як кажуть, та тьма відійшла від його розуму, він зрозумів, наскільки великим було його падіння, гріх перед Господом, то він по звичаям того часу дійсно голову посипав свою пепелом, аби, як говориться ще у псалмах, хліб, як пепел є дах, і пітє моє з плачем растворях. Тобто людина, кроме того, що посипала свою голову пепелом, вона ще ставала на путь усиленого посту. Тобто він відмовився від будь-якої їжі, приймаючи лише хліб, на який, як було сказано у псалмі, що капали його сльози із-за того сожаління, яке він сотворив, і він їв цей хліб із гіркими солоними сльозами. Це був вияв покаяння, сожаління людини за те, що вона сотворила гріх. Ми знаємо, що сучасне християнство, яке несе спасіння людині, воно також неможливе без покаяння. Покаяння християнина має бути не лише великим постом чи там різдвяним постом. Покаяння християнина має бути кожнодневним. Якщо ми з вами читаємо вечірні чи ранішні молитви, чи будь-який там канон чи акафіст, там завжди є слова, які призивають нас до покаяння. Отець Тихон, яким має бути справжнє покаяння християнина? От щоб воно було спасительним, таким, як кажуть, дієвим. Тому що є поняття у християнстві дійсність і дієвість таїнства. Дійсність – це коли таїнство здійснює законно поставлений священнослужитель, коли зроблено повністю правильно та формула, там, чи хрещення, чи вінчання, чи інша. А от це определяє дійсність таїнства. А ось дієвість таїнства, от що потрібно, щоб це таїнство, яке здійснив священник, було для людини дієвим, щоб покаяння було спасительним. Що вимагається від самої людини? Саме від людини і потрібно, щоб вона почала цей процес, тому що саме по собі покаяння, треба розуміти, не являється просто сповіддю, на яку ми приходимо, чи великим постом, чи в будь-які другі дні. Покаяння – це процес життя. Це коли людина бере собі такий намір змінити своє гріховне єство. Вона це осознає і починає своє життя направляти в ту сторону, щоб всяческими, всіми способами, які в неї є, міняти свою гріховну сущність. Для цього людині спочатку треба побачити, в чому заключається її гріховність, як цю гріховність виправляти, треба зрозуміти, і почати це робити. Тобто виправляти гріх, який живе в мені. І цей процес покаяння, він потребує дуже багато зусиль від людини. І саме головне – основа, без якої не може бути правильного смислення своєї гріховності, це внімання до самого себе. От людина має дуже уважно подивитися всередину в самого себе, хто я є насправді, як я думаю, як я відчуваю, як я реагую на людей, які мене оточують, як я формулюю свою бесіду з іншими людьми, в якій виражається моє відношення до них. І всі ці аспекти обов'язково людина має аналізувати. В більшості ми просто живемо, ми надбагато чим не задумовуємося, ми майже нічого не аналізуємо. Ми не звертаємо увагу на те, що робиться у нас всередині, от саме в нашому сознанні, де і народжуються всі думки, які потім переходять в бажання. Ця область нашого людського єства, вона лишається такою абсолютно заброшеною, і людина зовсім не звертає увагу на свій внутрішній стан. І саме з цього має початися справжнє покаяння. Життя, ціле життя, воно має стати таким процесом покаяння. В цьому дуже допомагає ісповідь. Ісповідь причастя святих Христових тайн. Саме ці таїнства, вони допомагають відкрити нашій совісті очі на те, що ми робимо недобре. Саме страшне, що людина, середньостатична людина, вона бачить себе нормальною. Є якісь маленькі огріхи, є якісь недостатки, які треба виправити. Але насправді я нормальна людина, нічого поганого не роблю.
І оцей такий стан такого забуття, як стан людини, впавшу в алкогольну завісимість. Ось кожна людина, яка хворіє алкоголізмом, на третій чи на четвертій стадії, вона завжди має процес такий отрицання. Вона ніколи не вважає себе алкоголіком. Хоча насправді всі оточуючі, вони то бачать. І так стається і з нами, з вами також. От наша гріховна сущність, вона є, вона там якось себе проявляє, і ми того, на жаль, не бачимо, і ми на то навіть не звертаємо уваги. Тому перше, що треба зробити, це обов'язково навчитися вишукувати гріхи в самому собі. Не просто замічати ті великі гріхопадіння, в які ми падаємо час від часу, а саме то, що робиться у нас з вами в голові, те, що крутиться в нашому сознанні, ті наші думки, які потім і народжують дурні желання, їх обов'язково треба побачити і їх почати виправляти. Саме через молитву, через постійне взивання до Бога, щоб Господь поміг нам ізбавитися від тих дурних навязчивих думок, які живуть в нашій з вами голові. Цей процес, його обов'язково треба включити. І він сам по собі ніколи не може зародитися у людини. Людина має осознано зробити цей крок, і тільки тоді процес покаяння, він буде мати якийсь початок. На жаль, у нас з вами такого не проїсходить. Ми приходимо на ісповідь, нам немає що сказати, ми пам'ятаємо якісь общі фрази, називаємо якісь гріхи, але завдяки тому, що в нас відсутній процес боротьби з гріхом, процес вишукування того, як проявляється гріх в моєму житті, тільки завдяки цьому, що в нас немає цього життя покаяння, нам немає що сказати на ісповіді. І сама по собі ісповідь, вона стає просто непотрібною в житті людини. У людини немає ніякої нужди, людині не хочеться йти сповідатися і причащатися, тому що процесу покаяння нема. І той важливий аспект, як причастя і ісповідь, він не потрібен. Тому для того, щоб почати цей шлях покаяння, обов'язково ми маємо на протязі кожного дня, кожну свою свободну хвилинку, яка є в нашому житті, ми маємо посвятити тому, щоб знайти в собі гріх, побачити, як же діють гріховні страсті, які живуть в мені, як вони себе проявляють, і включитися в боротьбу з тим гріхом, який живе в кожному з нас. Це дуже важливо, бо інакшого путі не буває. Отже, здебільшого з людей розуміють, що покаяння – це вже лише ісповідь. Але насправді ісповідь – це лише вершина вже того айсберга, який вершина, на яку перед тим людина має пройти важкий, нелегкий путь, як розповідав отець Тихон, і лише вже засвідчити те, що вона сожаліє за содіяний гріх, вона повинна вже на цій сповіді просто посвідчити перед Господом, що вона визнає за собою ці провини. Отже, духовне життя, життя, яке веде нас до спасіння, воно важке, воно нелегке, але Христос попереджав своїх учнів разом із тим і нас усіх, що Царство Небесне, воно береться силою, тобто трудами нашими постійними, неусипними трудами і з надією на милість і на милосердя Боже. Людина має трудитися у поті чола. Саме цей вислів «у поті чола» також став крилатим. Знаходимо ми його із вами у старозавітній книзі «Буття». Це ті часи, іще коли наші прародителі Адам і Єва за певні провини були вигнані із раю і посилаючи їх у життя інше, життя земне, життя важке, Господь сказав, що у поті чола ви будете добувати собі хліб. Цей вислів у сучасній мові означає важка праця. Праця із важкими труднощами, із тими скорботами, із тими проблемами, які обов'язково виникають у людини. У християнина, крім покаяння, яке є важкою працею над самим собою, і ще є одна неймовірна також важка праця, яка називається молитвою. Молитва – це праця духовна. Молитва – це не лише вичитування якихось певних текстів із книжки чи звертання до Господа своїми словами. Насправжні молитва – це є неймовірно важкий труд. І та людина, яка пробувала молитися по-справжньому, по-християнськи, вона, напевно, відчувала, що без Божої допомоги цей труд здійснити дійсно не є можливим. Отець Тихон, духовна праця як молитва, у чому її важкість? Чи в тому, що людині треба довго стояти на місці? Чи в тому, що їй треба бути постійно зосереджено?
упередженою? Чи, можливо, ще щось є, що робить цей труд важким таким, неймовірним? Ну, саме важке в молитві – це пересилити своє небажання молитися. Насправді, це один із головних таких камнів преткновення, тому що саме більше, саме тяжче людині переломити своє небажання. Мало хто хоче це робити, і тому, кому вдається зламати цей бар'єр, насправді він не буває відразу вже преодолімим, тому що це небажання, воно буде виникати і в процесі самої молитви. Людина і замріється, задумається про щось своє. І от це небажання, воно буде всякі такі от ставити нам перепони, і для того, щоб їх преодоліти, людині треба напрягатися внутрішньо дуже сильно. Тобто концентрувати свою увагу, збирати внимання, осмисляти ті слова, які ми читаємо, якщо ми читаємо молитвенні тексти. Якщо ми стоїмо в храмі, нам треба напрягатися і слухати, що читають, що співають, обов'язково розуміти ці слова. Якщо людина розуміє, уважно слухає, вона має приміняти їх до себе і мислено повторяти як свої слова особисті разом з усіма в церкві, або коли ми читаємо молитву з книжки. І для того, щоб оцю цепочку такого внімательного і осознаного звернення до Бога якось вистроїти, то це дуже важкий процес. Спочатку треба себе заставити стати на молитву. Потім треба її читати обов'язково уважно, не мріючи про якісь свої житейські заботи. Треба осмислити ті слова, зрозуміти їхній зміст. Обов'язково ці слова треба примінити до себе, тобто говорити їх так, як ми говоримо один з одним. Тобто зробити їх зверненням до Бога живим, своїм, особистим. І от всі ці мислительні процеси, вони потребують дуже великого такого внутрішнього зусилля від людини. Тому молитва від совокупності таких факторів стає дуже таким тяжким умственним трудом. Всі знають, що самовисокооплачуваний труд – це труд умственний, тобто люди, які вчені, щось відкривають, щось ізобрітають, вони набагато більше заробляють, ніж звичайна людина, яка там працює лопатою чи ще робить якусь просту роботу. І саме молитва – це є такий умственний труд, який потребує дуже великих зусиль від кожного з нас. Кожен може це робити, але треба розуміти, і в цей процес треба також правильно включатися. Не просто вичитувати, не просто присутнім бути на службі, треба обов'язково своїм розумом розуміти і звертати слова до Бога. І це буває дуже важко. Це труд важкий, так, але велика нагорода тій людині, яка покладе цю працю заради спасіння своєї душі. І що саме головне, ми маємо постійно пам'ятати, що якщо ти не попробуєш цієї праці, ти ніколи не зможеш узнати, наскільки вона є важкою. Тістіхон, є ще такий вислів, пов'язаний із молитвою, молитися до кровавого поту. Ось, яке його значення? Це саме протявлення нашого людського єства, коли Христос молився, і Він відчував і біль душевний, переживання, всі Його покинули, Він це бачив, Він наперед бачив, що буде з Ним, що Його чекає. І само це переживання, воно рождає таке протявлення. Наше людське єство, воно не хоче страждати. Але наш розум, він може понудити людину робити те, що не подобається, наприклад, нашому людському тілі. Якщо взяти животний світ, то тварини, вони не можуть так себе заставити. В них немає тої волі, яка може пересилити наші потребності і бажання. І людина завдяки такій волі, який дав Бог, розумній, свободній волі, вона може це зробити. І деколи тяжкі випробування, тяжкі житейські, які нам випадають на долю, іспитання, вони нас напрягають, і всі сили наші дуже сильно противляються. Наше людське єство противиться цьому. І коли ми можемо це пересилити, саме молитва до кровавого поту, молитва, звернена до Бога, може людині допомогти пересилити всі страхи, всі переживання, будь-які тривоги, які є в житті. І це якраз приклад, як Христос молився, невзираючи на всі переживання, зміг себе пересилити, навіть виходив кровавий пот.
треба пробувати. Християнину потрібно пробувати. Це все багато книг є різних про молитву. Зараз, як кажуть, немає браку у тій літературі, яка би могла наставити нас на цю духовну працю. Небагато залишається у нас ефірного часу, близько 5 хвилин. Ще розглянемо один такий вислів, отець Тихон, ну, короткий вислів, який складається всього-навсього з одного слова. Це слово «хам». У Старому Заповіті, у книзі «Буття» ми знаходимо оповідь про те, як після Всесвітнього потопа праотець Ной разом зі своїми синами вийшов на сушу. І ось один із синів, коли побачив батька, який, як написано, трошки опився солодкого вина, то він почав сміятися над ним. І з того часу він, як кажуть, був неблагословений своїм батьком. І зараз про хама говорить як про людину, яка є груба, яка є невихована, яка є жорстока, яка є нахабна. Отець Тихон, багато зараз є таких людей поруч у нашому суспільстві. Чи повинен християнин захищати своє достоїнство по відношенню до того, як такі нахабні люди ставляться до нас? Чи має християнин захищати своє достоїнство? Насправді християнин має захищати не своє достоїнство, а достоїнство людей, які його оточують. Так, як зробили діти Ноя. Вони взяли, батька свого накрили одежею, вони заступилися за нього. І саме так має поступати християнин. Він має положити свою душу за другі своя. Тобто, якщо ми бачимо хамське таке поведення по відношенню до наших ближніх, ми обов'язково маємо заступитися. Якби нам не було страшно, чи ми готові вступити в ту перепалку, чи в ту ситуацію якось втрутитися, християнин має обов'язково якось відреагувати. Не просто мовчати, це не моє діло, це не мої справи, хай вони собі виясняють відносини. Насправді ми маємо жертвувати собою раді другого. Якщо нас хтось ображає, якщо нам хтось хамить, ми мусимо помовчати і просто благородно не звернути на це увагу. Може хтось за нас заступиться. Але захищати достоїнство ми маємо других людей обов'язково. Отець Тихон, ще є такі поняття у християнстві, як смирення. От людина має смирятися перед усіма. Але чи не є смирення проявом безсилля по відношенню до цих хамських вчинків? Звичайно, ні. То якщо мене оскорбляють, я буду смирятися, наприклад. А якщо оскорбляють когось другого, я маю заступитися. Це вже не страх, це не безсилля, а це якраз благородний поступок. Смирення, воно рождає, з людини робить таку справжню людину, благородну і справедливу. Тому по відношенню до себе ми можемо потерпіти будь-які хамські вчинки, але по відношенню до других ми обов'язково мусимо заступитися. А по відношенню, наприклад, до віри християнської? І за віру ми заступитися можемо. Але ж все має якусь міру обов'язково. Є люди, які просто провокують нас, вони намагаються вивести нас на спор, показати там. Треба дуже розуміти, в кожній ситуації має бути своя правильна реакція. Буває, що є сенс говорити, коли людям дійсно цікаво, вони в силу якихось лічних заблуждень не розуміють, не знають, що говорять, їх можна поправити. Якщо нас провокують, то треба старатися особливо не реагувати, щоб не кидати бісер перед свиньями. Да, до речі, бісер перед свиньями – це буде одне із наших подальших у послідуючих передачах також крилатий такий вислів. Отже, смирення – то надзвичайно велика добродетель, про яку можна говорити на протязі навіть більше, ніж однієї такої передачі «Духовне джерело». Наш ефірний час підходить до завершення. Ми дякуємо вам за те, що ви були на протязі цих декілька десятків хвилин із нами. Бажаємо, щоб ті зерна, які ми доносили до вас із Святого Письма, вони дали хороший і добрий плід спасительним. Дякуємо, отець Тихон, вам за те, що ви прийшли, за те, що ви пояснили багато цих різних крилатих висловів. Бажаємо вам, шановні телеглядачі, Божої допомоги, ласки Божої, милості, благословіння у всіх ваших земних трудах. Нехай Господь завжди перебуває з усіма нами. Призиваємо на вас Боже благословіння. До наступних зустрічей у ефірі. До побачення.